Як почати легально працювати в Польщі? Якщо ви громадянин України і прибули до Польщі, ви можете легально працювати на території Республіки Польща. Вам не потрібен додатковий дозвіл для іноземців. Усі формальності, пов'язані з вашим легальним працевлаштуванням, покладаються на роботодавця. Ви можете працювати в Польщі, якщо ви є громадянином України і через загрозу війни в'їхали на територію Польщі в період з 24 лютого 2022 року. Або ви громадянин України, який легально проживає в Польщі на підставі візи, посвідки на проживання чи єдиного дозволу, дозвіл на роботу і на перебування. Є кілька місць, де можна шукати роботу наживо, а також за допомогою інтернету. Ви можете скористатися центральною базою пропозицій, яку приготувало бюро зайнятості. Ви можете записатися на прийом до консультанта, здійснювати пошук через інтернет-платформу оферти праці Go.pl або в спеціальній мобільній аплікації e-Praca. Якщо ви потребуєте допомоги у пошуку роботи, ви можете звернутися до одного з 340 підрозділів повітового бюро праці або 16 воєводських відділів праці. Там консультанти, перевіривши вашу кваліфікацію, нададуть вам пропозиції роботи з урахуванням ваших потреб. Така допомога чиновників є абсолютно безкоштовною. Ви також отримаєте допомогу з працевлаштуванням за посередництвом «Зеленої лінії». Це спеціально підготовлений сервіс для людей з України за номером телефону 19524 та на веб-сайті www.zelenalinia.go.pl. Ви також можете скористатися безкоштовними порталами, де ви можете знайти підходящі вам пропозиції. Працюй.pl, Jobs.pl, Goldenline.pl або LinkedIn.pl – популярний у всьому світі. Багато таких сайтів вже викладають інформацію українською мовою. Всю інформацію про легальне працевлаштування в Польщі та багато інших питань можна знайти на сайті go.pl.ua. Фільм створено завдяки партнерам.